Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу закладів культури в умовах війни. У нас в гостях директорка Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Юлія Піщанська. Пані Юлія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, хочу так подумки повернутися до лютого місяця, 24 лютого, початок широкомасштабного вже вторгнення Російської Федерації в Україну. Тобто, ну, війна у нас іде фактично з 2014 року, але тим не менше з півночі, зі сходу, з півдня пішла ця навала. От для музею, як для закладу культури, як пройшов цей день і взагалі як почалася війна? Ну, день почався з вибухів, звісно, які почули по всій Україні, не тільки у Дніпрі. В першу чергу ми виконали свій обов'язок, який стосується збереження музейної колекції. Ми демонтували її з експозиційних залів і закрили ці зали для відвідування, але музей не закрив свої двері взагалі. Ми продовжували працювати. 28 лютого вже відкрився волонтерський штаб, який був спрямований на те, щоб зібрати допомогу і переміщеним особам, і ЗСУ, тому що багато музейників, хлопців пішло на фронт, і ми мали обладнати не тільки їх, але і їх друзів, які опинилися поряд. І, власне, війна для нас не закінчувалася, вона триває. Оскільки дуже багато людей в музеї володіють волонтерськими навичками, тобто для нас не було нічого такого надзвичайного для того, щоб 28-го вийти на роботу і вже працювати в межах не тільки музею, але й в межах волонтерського штабу. Тобто, чи вірно я розумію, що, в принципі, от історичний музей, да, сама назва передбачає, що в ньому працюють багато істориків. Да? Історики – це люди, які досить часто рефлексують. Тобто, якісь там ситуації, які відбувалися, вони їх можуть, таке досить грубе слово, пережовувати, там, не знаю, рік, два, три, чотири, п'ять. Тобто, що історичний музей фактично не рефлексував, а одразу перелаштувався на такі воєнні рейки? Ну, так, і ми продовжуємо збирати колекцію, тому що можна сказати, що нам пощастило бути свідками цих подій. І тому до нас приносять велику кількість експонатів на зберігання для наступних поколінь, для того, щоб наші діти бачили, як ми чинили спротив цій навалі. І цікаві експонати, я думаю, це те, що стосується ось цього періоду? Так, чи? Так, це з 24 лютого до нас почали надходити нові предмети музейні, які зараз описуються і які залишаться в нашій колекції. Так, пані Юлія, ви сказали стосовно експозиції, стосовно її демонтажу. От, зрозуміло, без геолокації ми зараз не здаємо секретів, явок паролій не здаємо. Тим не менше, от вона, я так розумію, була демонтована, переміщена. От як? Ну, я можу сказати, що з цього боку дійсно ми маємо і зараз дуже велику кількість проблем, тому що музейників не віднесли до критичної інфраструктури, хоча багато хто і досі знаходиться, наприклад, в окупації, не може кинути колекцію, хтось поїхав, але в цілому люди залишилися в своїх музеях і це, як би мовити, такий
героїзм, який, мабуть, ну, він невидимий і про нього не будуть говорити, але ми знаємо, що музеї були і розбиті, і розграблені, і директорів музеїв їх і катували, і вкрадали. І є такі приклади сумні, і багато хто знаходився просто там місяць або два в підвалах, переховувався від окупації. І є загиблі серед музейників і керівників. Це дуже така важка тема, і проблема виникла з того, що в керівників музеїв немає фінансування, немає повноважень, але ми маємо зберігати колекцію, яка коштує велику купу грошей, там мова йдеться про мільйони, це спадщина, це те, що ми не маємо права втратити. Тому що саме на цю спадщину зазіхає наш ворог, да, коли він каже, що такої країни не існувало ніколи, що українців нема, це споплюжена російська мова і все таке інше. І дійсно це такий окремий фронт, який ми маємо тримати, і я дуже вдячна своїм колегам, які, скажімо так, на своїх ділянках фронту тримаються дуже відважно, я б сказала. Пані Юлія, я не планував питати, але тим не менше ви сказали. От, ну, зрозуміло, чому, скажімо так, ну, зрозуміло, з ким ми воюємо для початку. Да? Ми бачили Ірпінь, ми бачили Бучу, ті звірства, які там відбувалися. Тобто війна йде не за законами, і, до речі, відкривають провадження за порушення саме законів і правил війни. Тобто навіть війна має мати якісь правила. Тим не менше, от зрозуміло, за що ви сказали, катують директорів музеїв, музейників. Зрозуміло, скажімо, за що катують військових, на жаль. Зрозуміло, за що можна катувати, скажімо, журналістів. А от музейників, ваша точка зору, з чим це пов'язано? Тобто люди займаються культурою. Ну, дивись, в колекціях зберігаються іноді унікальні предмети, які ставлять високу ціну в культурному просторі світовому. Звісно, що це найцікавіші якісь експонати, свідки народження української нації або державності. І ці речі наш ворог хотів би або знищити, або присвоїти собі. Як ми знаємо, що були пограбування скіфських колекцій в музеях. Тобто такий натяк, що да, скіфи ми. І таке трішки хибне уявлення про існування цієї країни взагалі. Я не можу навіть назвати це якимось словом. Дуже важко. От. І дійсно, що музейники стоять на охороні цих предметів, іноді ціною свого життя, і евакуюють, і зберігають, і ховають, і все можливе роблять для того, щоб ворог не дістався цих символів українства, скажімо так. Пані Юлія, стосовно колективу саме Дніпропетровського історичного музею імені Вернадського, чи вдалося його зберегти взагалі? От ви сказали, 24-го ми всі чули, що було, ми всі бачили, що було, 28-го волонтерський штаб відкрився в музеї. Чи вдалося зберегти колектив взагалі? Чи люди виходять на роботу? Зрозуміло, що зараз досить важка ситуація з фінансуванням будь-яких сфер, да? Але тим не менше людям потрібно щось є. От як працює колектив? Ну, більшість колективу зараз знаходиться на простої, ну, як і весь заклад. Частково люди задіяні в роботі саме для виконування своїх обов'язків щодо збереження спадщини. Тобто це стосується не тільки внутрішньої експозиції, це стосується і вуличної експозиції, яку ми
про неї піклуємось, тому що в першу чергу ми закрили їх мішками. Так, от, власне, з вуличної експозиції, можливо, це проговорити. Ну, про це багато писали і у Фейсбуці, і сайти писали. Всі бачили, хто хотів бачити фотографії, да? Але, можливо, ті люди, які, скажімо, дивляться телебачення, не завжди читають сторінки новин в інтернеті. От з вуличної експозиції. Ну, на другий день ми вже почали купляти за власний кошт і за кошт волонтерський. Допоміг дуже бізнесмен Олег Тараненко, який нам надав велику кількість мішков з піском. Дякую йому і сподіваюся, що він буде почесним відвідувачем нашого музею. Ми заклали в першу чергу наші половецькі баби. Ми закладали Яворницько, зараз вони розгорнуті, тому що тривають роботи по обробці, оскільки не дуже корисне взагалі для цих предметів бути загорнутими. Зараз ми їх обробляємо і будемо знову закривати. Ми вже втретє будемо удосконалювати конструкції навколо наших баб. І я запрошую, до речі, наших пошановувачів на лекції, які будуть відбуватися з сьогоднішнього дня. Наш знаменитий лекторій вуличний під дубом починає свою роботу, і ми збираємо зараз кошти на броніки для баб, тому що мішки розповзлися, треба все заново відновляти. Цю конструкцію. А от, до речі, от, можливо, навіть ті, хто читав, скажімо, Фейсбук, не зовсім зрозуміло. Я так спілкувався з деякими людьми. Броніки для баб, для кам'яних баб. Це власне, це та сама конструкція, просто для розуміння. Ну, вона буде в декілька шарів тепер зроблена, для того, щоб була така повітряна подушка між мішками і бабами, для того, щоб вони не потерпали від корозії, і зараз ми будемо знову розробляти більш удосконалену цю конструкцію і будемо поновляти оцей одяг для наших баб, тому що це унікальна колекція, вона єдина за кількістю в Європі, і я сподіваюся, що це і візитівка своєрідна музею. Я сподіваюся, що ми зможемо зберегти їх так, як слід. Ну, я так дивлюся, в тому числі по соціальних мережах. Навіть от баби зараз, які є закладені, вони певною мірою також є символом міста. Там люди проходять, роблять селфі, да? Не з самими бабами, а власне з тими, як вони виглядають в умовах цієї війни. Юлія Вікторівна, от музей – це в першу чергу, ну як його уявляють, скажімо так, пересічні громадяни. Можливо, це хибне уявлення, можливо, це не хибне уявлення. Зараз не про це. Тим не менше, от уявляють, що музей це прийшов і є якась виставка. Тобто я дивлюсь на якісь речі там історичні чи, можливо, які не зовсім пов'язані з якоюсь дуже давньою історією. Тим не менше, от є певна виставка, я ходжу між цими стелажами, дивлюсь, щось думаю собі і таке інше. От зараз хоч якісь виставки в музеї все-таки діють? Так, діють невеличкі виставки в освітньому хабі. Я хочу нагадати, що основна функція, одна з основних функцій музею – виховна і просвітницька. І музей насправді має велику кількість інструментів для просвіти. Це не тільки виставки, це і лекції, і майстер-класи, і форуми, які ми, конференції, які ми проводимо під час цього вторгнення, скажімо так, бо війна триває вже 8 років. Тобто музей працює, можливо, в якомусь такому режимі камерному більше, але все одно в нас відбуваються і психологічні тренінги для ВПО і для дітей. В нас відбуваються майстер-класи, в нас відбуваються лекції. Ми відновлюємо лекційний процес під дубом.
ми проводимо наукові заходи. Тобто музей продовжує працювати попри все, і незабаром пройде наш фірмовий форум, який присвячений питанням формування ідентичності. Тобто ми свою роботу продовжуємо робити, просвітницьку і виховну. Ну і, звісно, що культура благодійника, вона теж існує в музеї. Ми завжди пропагували благодійність, і в нас дуже було багато соціальних заходів, і ми зараз продовжуємо це робити, підтримуємо і внутрішньо переміщених осіб, і просто наших містян, і дуже багато проводимо дитячих заходів для того, щоб підтримати, ну, такий психологічний стан дітей, які зараз, ну, вони дуже сильно все відчувають, і єдине, що вони не можуть це проговорити, їм дуже важко розповідати про свої емоції, і за допомогою малюнків можна зняти, ну, певну таку напруженість, і ми це теж робимо. Пані Юлія, от ви сказали про форум, от, можливо, невеличкий анонс робимо, що це буде за такий захід? Ми його задумали ще в минулому році. На меті була знайомство з гастрономічною мапою України і створення таких мап по регіонам, бо ми знаємо ще такі приклади. І, до речі, ми не відмовилися від цієї теми просто того, що зараз під час обстрілів, під час такої брутальної війни, ми в першу чергу піклуємось про базове. Їжа – це є базове. І наскільки вона в нас відповідає запитам ідентичності. І ми знаємо приклади, коли українська кухня емігрувала в минулому столітті в Америку, в Канаду, і досі успішно існує на їх теренах. Зараз українська кухня поїхала в евакуацію. Ми знаємо дуже багато проєктів, які зараз існують і в Іспанії, і в Японії, і в Великій Британії. І, до речі, мій знайомий Микола Неврев долучений до проєкту в Лондоні, який називається «Паляниця». Там випікають український хліб. Так, ну і коли це буде, от по датах, якщо? 7-8 липня. А, тобто вже неділю фактично. Пані Юлія, от торкнемося більш докладного питання волонтерського центру. От ми так побіжно проговорили. Відкрито його було фактично четвертий день війни. От як працює взагалі центр, як він розвивався, що там відбувається зсередини? Він такий в нас багатопрофільний, тому що ми допомагаємо не тільки біженцям, ми допомагаємо не тільки ВСУ. Ми допомагаємо ще і своїм колегам-музейникам, тому що ми маємо таку можливість перевозити зі Львова пакувальні матеріали для колекцій, і ми надаємо ці матеріали, ділимося з нашими колегами з районними музеями, допомагали харківським колегам. Ну, тобто, це такий, знаєте, немає якогось конкретного напрямку, бо дуже багато постраждалих, скажімо так, які потребують допомоги, і музей в цьому сенсі інтегрований якнамога більше в соціум і намагається підтримати таких людей і такі установи, які потребують такої допомоги. От волонтерський центр, да? Тобто на практиці кожного дня, от ви, скажімо, приїжджаєте в музей, ваші заступники, там працівники музею, да? От чим займаєтесь взагалі? Ну, я був безпосередньо, да? І не один раз, ті, хто не був. От як це все виглядає зсередини? Зсередини це виглядає як люди, які готують заходи традиційні, музейні на кожен день. Планують якісь заходи, і
тут приїжджає автівка, наприклад, з допомогою спакувальними матеріалами, і ми їх розвантажуємо. А якщо приїжджає гуманітарна допомога, ми все ж таки знов-таки розвантажуємо. Якщо приїжджає машина, там, яка їде, наприклад, в Бахмут, ми її завантажуємо. І участь беруть і чоловіки, і жінки, тому що ну, зараз війна, і в нас не так багато вибору для того, щоб робити свої справи. Тому це роблять саме музейники. От стосовно самої допомоги, чи є якісь от нагальні потреби? І от нашим глядачам, хто нас почує, от що б ви порадили? Скажімо, якщо у людини яка є якась окрема річ, там, чи слід її нести, чи це у вас якось централізовано відбувається, чи налагоджені там зв'язки з якимись фондами, з міжнародними організаціями? От як? Скажімо, ну, у людини є там, я не знаю, три простирадла, які вона хоче принести. Чи слід це робити, чи краще не треба? Дивіться, музей наразі співпрацює з декількома фондами, і це дуже потужні фонди, які надають допомогу внутрішньо переміщеним осібам, но особам, но також ми приймаємо ті ж простирадла для цих людей, і також ми приймаємо допомогу для ЗСУ, тому що в цьому є завжди нагальна проблема, потреба, і ми велику кількість медичних засобів відвантажували саме на фронт, на нуль, як кажуть. Дуже велика кількість зараз воєнної термінології з'явилася в цивільному світі, скажімо так, тому вже будемо називати, як є. Да? Угу. От, і складаємо і аптечки, і турнікети, і все це ну, наразі такі потреби, які існують завжди. І ми збираємо ще донації для того, щоб сплачувати певні речі, в яких існує потреба у наших військових. Пані Юлія, от у нас лишається буквально 5-7 хвилин, тобто вже не так багато часу. Я хотів би поговорити, от, скажімо, з вами, як з директоркою музею, на такі більш загальні теми, тобто які стосуються, можливо, не тільки музею, а загалом і культури, і культурного простору. Ну, перше питання, яке більш стосується все ж таки музею, от з 24 лютого у нас широкомасштабна агресія. Фактично, ми зараз переживаємо цей історичний процес, той, що називається точки бифуркації, тобто такі переломні моменти історії. От знаходячись у цій точці бифуркації, от з вашої точки зору, чи слід переосмислювати загалом музейну експозицію? Ну, зрозуміло, колись вона повернеться на свої місця, так? І це питання не лише Другої світової війни, ми не один раз говорили, в тому числі і у цій студії, стосовно переосмислення тих подій 80-річної давності. А і, скажімо, експозиції загалом у зв'язку із тією агресією, що відбувається? Ну, я можу вам сказати однозначно, що тієї експозиції, яка була в музеї, більше не буде. Вона неможлива. Це стосується всіх залів, починаючи з найдавніших часів? Так. Ми зараз вже збираємося для того, щоб ну, якось тезисто давати певні маркери для того, щоб дійсно переосмислювати експозицію. Колекція дозволяє це робити. Вона мала бути переосмисленою ще 30 років тому, але так сталося, що ми трішки затормозилися в цьому процесі. Все-таки у багатьох виникає таке враження, що музей – це все-таки консервативна структура, да, де динамічні якісь моменти, ну, так, так але радянські наративи, вони не мають домінувати при цьому. Тобто це частка історії, безумовно, ми про це будемо говорити, але зовсім в іншій конотації. Так, ну, якихось подробиць, зрозуміло, поки війна, не будемо, да?
Ну, тим не менш, можливо, ми дамо окремою новиною про те, що все-таки буде якось це все перелаштовано. Більш загальне, знову ж таки, питання. От і в цій студії я в тому числі говорив з діячами, які дотичні до культурних процесів. От питання російської культури у сучасній Україні після того, що відбулося спочатку в 2014-му і потім у цьому році. От з вашої точки зору, чи є їй місце і я маю на увазі як класичну культуру, так і сучасну культуру. Тобто більше все-таки дискусії стосовно класичної культури йде. Ну, насправді ми не можемо відмінити своє колоніальне минуле. І треба його переосмислювати, бо ми не можемо його запретити взагалі. Тобто так це було. Але ми маємо все ж таки усвідомлювати, переробляти цю травму і йти надалі. Тому я вважаю, що так, в нас є колоніальне минуле, але на сьогодні ми маємо з ним попрощатися. Угу. А от, скажімо, окремі пам'ятки, да, які у нас є, скажімо, той же пам'ятник Пушкіну, виникає дискусія, все-таки був встановлений 120 років тому коштом мешканців міста. Чи от біля музею, скажімо, знаходиться пам'ятник Ломоносову, досить цікава історія. Колись там стояла Катерина на цьому постаменті, до речі, її зберіг Дмитро Яворницький, да, свого часу. От з цим як бути, з вашої точки зору? Ну, дивись, Андрій, в нас саме місто дуже тісно пов'язано з імперією. Воно майже виникло на тому місці, де були українські козачі паланки. І, звісно, як будь-яка імперія, хоче перекреслити все, що було, і перестроїти, перебудувати на свій лад. І, на жаль, ми можемо зазирнути туди, до того, як виник Катеринослав, але дуже велика кількість років ми існували саме в імперському наративі. Так. І, звісно, що це буде дуже важке питання для містян і для тих, хто займається культурою. Тому що це найбільш полемічне питання, яке наразі існує в нашому культурному просторі. Угу. На сам кінець 30 секунд буквально лишається, щоб підсумувати. Взагалі, от місце культури під час війни, чи є воно, чи все для фронту, все для побіди, як казали свого часу? Хотілося б. Я казала вже, що зараз більш базові проблеми на часі, але я сподіваюся, що музейники – це та певна ланка культурних співробітників, яка може спостерігати, записувати як свідки, і ми продовжуємо це робити щодня. Тобто для нашої культури місце є, для історії місце завжди є. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Юлією Піщанською. На все добре.